Привіт, це наш другий відеоурок. З вами Джурасік, за камерою чат. І сьогодні ми в сонячних Карпатах. Знайшли, що було під руками, три камінчика. І сьогодні ми будемо знімати відеоурок жонглювання по колу. Спершу навчіться перекидати два камінчика. А далі є дві різних методики кидати по колу. Перша, вона важча. Кидаєте так само, як ми щойно кидали дві кульки. Раз, два, три. І друга, простіша. Ми будемо викидувати одну кульку, а другу будемо підкидувати ось тут, таким чином. Перший спосіб кидання кульок є набагато важчий, адже вам треба дуже швидко перекидувати кульки. Другий же спосіб є легший, і таким чином можна з легкістю перекидувати не тільки три кульки, а й чотири. Отже, вправа не складна, головне практика. Так що практикуйтесь, і у вас все вийде. Зустрінемось у наступних уроках.